У центрі міста Броди збили вказівник, який вів до Бродівської синагоги. Деталі у сюжеті. Пізно ввечері до нас на телеканал надійшла інформація від жительки міста Броди. Вона повідомила, що у центрі міста лежить збитий і вігнутий знак вказівник до однієї з архітектурних споруд у Бродах – синагоги. Прибувши на місце, ми переконалися, що даний знак було вирвано та відломано, ймовірно, вантажним автомобілем, який зачепив кузовом вказівник. Наступного дня ми віднесли знак у Бродівську міську раду, а водіїв просимо бути обачнішими на дорозі. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».